Усім привіт! Ви на моєму каналі Nelly DIY. І сьогодні ми будемо робити ось таку, можна так сказати, ялиночку з салфетки, простої салфетки. Ось у мене така салфетка. Нам потрібно її розвернути ось так. Дивіться, я вложу і трохи телефон опущу. Нам потрібно її розвернути ось так. Взяти ось цей кінець. І ось так ось. Бачите, ось вона у нас є. Оп, і ось так. Беремо ось цей кінчик, він у нас відгинається. І відгинаємо його в бік до іншого. Далі беремо ось цей. Ця ялинка робиться надзвичайно просто. Так, беремо ось цей кінчик. Так, все розпадається. І так само. Ось так. У нас вже щось схоже до ялинки вийшло. Так, тепер розкладаємо її ось так. І в нас є оцей кінчик. З цього боку. Складаємо його ось так. Ось. Він має в нас бути посередині зараз. Але це тільки зараз. Так, далі. Нам потрібно ось цей кінчик назад. А цей інший кінчик. Вперед. Ось так. І далі нам потрібен двохсторонній скотч. Відриваємо десь приблизно ось такий кусочок і розриваємо його наполовину. Знімаємо саму плівку цю скотча. Яка ніколи не хоче зніматись. Поможіть. О, ну нарешті. Ось так. Одну ставимо, другу в нас має бути. Ось сюди приклеїмо. До центру. Ось так, щоб ще залишилось місце. Приклеїмо ось цей кінчик. І приклеїмо ось цей кінчик. Бачите, у нас вже виходить щось. Далі нам потрібно взяти, сюди поставити. Бачите, сюди. Так, і сюди. Все. У вас, в принципі, вже вийшла ялинка. Тільки вам залишилося декілька кроків зробити. Щоб ялинка у вас була пухнаста. Вам потрібно ось так ось зігнути оцей кінчик. І ось так ось зігнути ось цей кінчик. Дивіться, і у вас виходить ось така ялиночка. В кого була проста біла салфетка, може взяти маркер і розмалювати. Так, як зараз я візьму. Я візьму ось такий колір. 87-й. Touch Sketch. Так, і буду малювати кружочки такі. Ну так, у мене кружочок трохи вийшов. Я не знаю, що це за кружочок такий. Але добре, хай буде. Усе. Мене, в принципі, влаштовує. Я просто хотіла вам показати, як зробити таку ялиночку цікаву. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім па-па! Робіть цікаві саморобки всякі. З паперу, з картону. З чого хочете. Усім па-па!